Володимир Легкий разом з небагаточисельними товаришами сьогодні прийшов на меморіал кладовище Дубенське. Він ветеран Другої світової війни. До сьогодні в пам'яті чоловіка залишилися картини подій, які відбувалися в далекому 44-му. Я був у партизанському загоні Брінського. Коли вже німці почали відступати, то ми через Рафаловку, Ківерці і Деражно підійшли до Клевеня і зав'язали бой з німцями. От. І ми вели бой аж почти під Ровне. От. Ну, це було 44-й рік. Ветеран, який в 44-му визволяв наше місто від нацистів, вже декілька років перебуває у черзі на автомобіль. Черга просувається повільно, тому чоловік переймається, що транспортного засобу може так і не дочекатись. Сьогодні на кладовищі Володимир Легкий особисто звернувся за допомогою до очільника обласної державної адміністрації. Я тоді звертався щодо транспорту, писав до вас, а мені відписали, що знаєте, немає. Ну, транспорт, ви знаєте, що там згідно черги, але в цьому році вже отримали, ви знаєте, більше 30 автомобілів. Так що черга дійде. Але давайте подивимося, бо там є, якщо ви маєте пільги і групу. Ну, перша група. Перша група, то ви позачергово. Тоді записуємо, ще раз подивимося, як прискорити. Василь Берташ обіцяє допомогти чоловіку. Про те, як обласна рада дбає за ветеранів, розповідає її голова. Обласна рада, яка прийняла програму «Ветеран», обласну нашу програму «Ветеран», виділяє постійно кошти на матеріальну допомогу, в першу чергу ветеранам Великої Вітчизняної війни, учасникам бойових дій, на лікування безкоштовне. Тобто ми забезпечуємо все необхідне для того, щоб ветерани Великої Вітчизняної війни почували себе достойно. Допомагає ветеранам не лише обласна влада. Рівненські правоохоронці також не стоять осторонь проблем людей, які боролися з загарбниками. Ми, як молоде покоління, я в першу чергу як керівник, пам'ятаємо цю дату і постійно турбуємось за наших ветеранів. Навіть коли день народження, обов'язково привітаємо, допомагаємо матеріально, морально підтримуємо. Якщо потрібно, то забезпечуємо їх лікування в наших закладах. Шанування завершилось традиційними залпами в пам'ять про тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня, борючись за наше щастя мати мирне небо над головою. Олександр Туз, Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.